есть. Найчастейше линейные регистры СУ разбегают на код F2. Ну, на практиці це зручніше за все, значить, є струм, там, це одиничка, немає ціни. Так, над полем характеристики 2 і над полем 2? І над полем характеристики 2 також, але найчастіше над полем 2 все ж таки. Зараз вже є в криптографії питання, вже застосовуються в регістрі над полями характеристики 2. 0,1, 0,1, тобто? 0,1. Значить, ми розглянемо зараз з вами приклад, дуже маленький, простенький приклад лінійного регістру суму над полем F2. Регістр із трьох комірок. Значить, у нас, якщо ми розглядаємо регістр над полем F2, то там, де коефіцієнти нулі, ми знаємо, що можна взагалі зйоми не малювати. Так? А там, де коефіцієнти одиниці, то можна не малювати оцих коефіцієнтів, правда, цих підсилювачів. Ну просто коефіцієнт одиничка, значить це значення просто йде в суму. От над полем F2, значить ніяких оцих кружочків не треба. Якщо коефіцієнт 0, то ми не малюємо відповідного зйому. А якщо коефіцієнт одиниця, ми просто з'єднуємо суму. Так? Значить, от у нас буде такий регістр. Задамо якесь початкове заповнення. Ну, наприклад, 0, 0, 1. І подивимося, що за послідовність вийде у нас. Ми можемо її обчислювати таким чином. Виписати оце заповнення, а потім обчислити, яке заповнення буде на наступному кроці. Значить, дивіться, оцей нулик вийде на вихід, це сунеться, а сюди запишеться сума оцих двох крайніх, правда? Одиничку. Сума у полі F2. Далі, нулик знову вийде. Ці дві одинички зсунуться, а сюди запишеться сума цього, також одиничка. І так далі. Значить, одинички зсунулись, сума рівня 0. Далі. 1, 0, сума рівня 1. Я перейду далі. Значить, у нас 0, 1, 0, 0. А сума 0. Далі. 1, 0, сума 0, і нарешті 0, 0, і сума 1. І ось повторилось початкове заповнення. Значить, ось кінець періоду. Ну, цю послідовність можна було виписати таким чином, наприклад. Просто у рядок. Де наша послідовність, яка вийшла на вихід? Ось вона, так? Оці біди виходили один за іншим. Значить, це було 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, і далі почнеться новий період, 0, 0, і так далі. Ось період. Який у нас вийшов період? Порахуйте. 7. 7. А пу степені n мінус 1, чому тут порівняння? Ну, максимальний який можливий період для такого регістра? 2 в кубі мінус 1. 2 в кубі мінус 1, це якраз і буде 7. Значить, у нас вийшла послідовність максимального періоду. Такі послідовності дуже важливі для практики. Ну, по-перше, якщо ми таку послідовність використовуємо в якості випадкової, вона не випадкова, але вона дуже схожа на випадкову. От. То тоді маленький період – це погано, правда? Що ж це за випадкова послідовність? Нам треба великий період. Ну, на практиці використовуються регістри, які мають принаймні там декілька десятків комір, і це вже 2 в такому степені. Це досить великий період. От. Який зараз на практиці і потрібен. Далі.
Отакі послідовності називаються М-послідовностями. М-послідовності. Або М маленьке, можна писати так. М-послідовність. Це послідовність максимального періоду. Лінійна рекурентна послідовність максимального періоду. Куб в степені М мінус 1. Лінійний рекурентні М-послідовності мають низку дуже добрих якостей статистичних. Тобто вони схожі на псевдо, на випадкові послідовності. Вони є псевдовипадковими, тобто вони не випадкові, вони детерміновано вираховуються із початкового випадкового стану. Ми можемо будь-який крім нуля взяти і почати, і що буде? Дивіться, якщо ми почнемо от з цього стану, так? Яку послідовність ми отримуємо? От ми почнемо з цього стану. І ми отримуємо ту саму послідовність, тільки вона закінчиться отут, так? Період закінчиться і так далі. Тобто ми, починаючи з будь-якого ненульового стану, отримуємо ту саму послідовність, тільки сунуту. І виявляється, що в послідовності на періоді одиничок завжди на одну більше, ніж нулів. От порахуйте, скільки тут у нас одиничок. У нас 4 одинички і 3 нулі. Ну, зрозуміло, чому це так. Тому що тут всі наші вектори пройшли, всі, до речі, елементи поля FQ в степені N, правда, поля F8. Ну, от, крім нульового. Якщо б ми записали табличку для поля F8, там було б 4 нулі, 4 одинички. А тут нема нульового стану, тому тут у нас одиничок на одну більше. Але якщо період великий, то можна сказати, що нулики і одинички зустрічаються з ймовірністю практично одна друга. Так? А це добре. Це як у випадковій послідовності. Далі. Тут не тільки нулики і одинички зустрічаються, ну, якомога рівномірніше, так? Ну, не можна зробити однакову кількість нулів і одиниць, тому що період у нас не барний. Але можна зробити якомога найбільше до рівномірного розподілу нулів і одиниць. Але рівномірно розподілені на періоді не тільки нулі одиниці, а всі К-грами. А К-грама – це К підряд елементів. Так? Оце 3 грама, наприклад, це 2 грама. Всі К-грами до N включно. N – довжина регістру. Значить, всі К-грами, К менше рівня N, зустрічаються на періоді, ну, найбільш рівномірною, значить, їх кількість найближче до рівномірного розподілу. От подивимося, як тут розподілені у нас біграми, тобто по 2 біта. Дивимось. 0, 0, 0, 1, 1, 0 і 1, 1. Скільки разів зустрічається на періоді, де у нас період закінчується 4 і 3, отут період закінчується. От. Де у нас 0-0? Один раз зустрілися. Так. 1. 0-1 було 2 рази. 1-0 раз. І оце ще вважається на періоді. Ця піграма ще раз на періоді. Ми можемо його так замкнути в коло і рахувати. Так. Значить, теж 2 рази і 1-1, ось вони, ті грами, що перетинаються, 2 рази вистрілися. Бачите? Ну, тут одиничка, тому що нема стану з усіх нулів, а решта всі рівномірні. Значить, всі К-грами зустрічаються на періоді настільки рівномірно, наскільки це можливо. Наприклад, 3 грами. А де вони? Ось вони всі ці 3 грами.
крім нульової, всі вони зустрілись по одному разу. Далі. Енгосвідомість має автокореляційну функцію, яка приймає тільки два значення. Що таке автокореляційна функція? Ну, це така функція, яка теж, те, що вона приймає значення, це означає, що розподіл знаків на періоді близький до рівномірного. Значить, дивіться, що таке автокореляційна функція? От ми візьмемо і сунемо наш період на одну позицію, ну, наприклад, вправо. І подивимось, от запишемо сунуту послідовність під цією. Отам буде, так? Значить, одну одиничку сунули, підписали. І порахуємо кількість неспівпадаючих елементів один під один. Тобто ксор оцих двох періодів. Скільки у нас вийде тут різних? Скільки одиничок у ксорі, скільки різних знаків? Отут от у нас виходить 4. Так? Якщо сунули на одиничку, то виходить 4. Так? Тепер сунемо на 2. Тобто ще 1, 1, 1. 0, 1, 0, 0, так? І з першою порахуємо, скільки у нас неспівпадіння. Раз, два, три, чотири. Ні, отут співпадіння. Теж 4. І так, наскільки б ви не сунули, буде 4, тільки якщо ви сунете на 0, тоді буде скільки? 0 неспівпадінь, так? О. Оце автокореляційна функція приймає всього два значення. Це значить, що одинички і нулі досить рівномірно тут перемішані на період. Це властивості M-послідовності. Але чи завжди регістр генерує M-послідовність? Давайте розглянемо ще приклад. Трошки змінимо наш регістр. Так само три камірки, так само над полем F2, але візьмемо зйоми з усіх камірок. І подивимось, що в цьому вийде. Ось таке саме початкове заповнення. 0, 0, 1. 0, 0, 1. Далі в нас буде 0, 1. Дякуйте мені. Як це 0? А тут сума все 1, так? 1, 1, 0, 0. 1, 0, 1. Дивіться. Вже період закінчився. Ужас. Період дорівнює, ну, позначимо його Т, дорівнює 4. Так. Насправді, от в цьому стовпчику присутні 4 послідовності. От починаючи з цієї цього заповнення, ми отримуємо яку послідовність? 0, 0, 1, потім знову буде 0, 0, 1, так? 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. Якщо з цієї почнемо, то буде та сама послідовність, тільки сунута на одиничку і так далі. Ну, якщо послідовність починається з іншої стрілки, то це вже інша послідовність. От тут 4 послідовності. Але є інші, яких тут немає, інші заповнення. Ну, якого заповнення немає? Ну, наприклад, 0,1, 0,1. От такого немає. 0,1, 0. Нема в нас такого? Нема. Дивимось, що буде, якщо почати з цього заповнення. 1, 0. Сума всіх 1, так?
Далі 0, 1, сума всіх, 0. Період взагалі 2. Так? Значить, ну є ще заповнення, якого тут нема. У нас скільки тут заповнення? 6. Значить, ще одне і одне нульове. Не нульове яке? Всі одинички. Дивимось. Значить, одинички сунули, сума всіх одиничок. Період взагалі одиничка. Ну і всі нулі також дадуть нам період одиничку. Оце називається цикл. Один цикл. Так? Це цикл довжини 4, це цикл довжини 2, це цикл довжини 1. От те, яким чином розбиваються стани регістра на цикли, називається цикловою структурою регістра. От якщо регістр генерує M-послідовність, то його структура складається з одного цикла довжини q в степені n-1, ну і нульового цикла. Так? От. Ну, можна інакше сказати, що циклова структура – це можливі періоди, так? І скільки послідовності з таким періодом генерує регістр. От. Значить, от в алгебрі дуже детально вивчено, за яких умов, які бувають циклові структури. От якщо у нас регістр генерує M-послідовність, він називається повноцикловим, тому що він дає один великий повний цикл. От. І на практиці саме такі регістри і потрібні. Вони дають гарні послідовності, які, значить, схожі на випадкові. А як же дізнатися зарані, який регістр буде генерувати M-послідовність? Це залежить від такої штуки, яка називається характеристичний поліном регістра. Характеристичний поліном регістра. Ну, він же буде характеристичним поліномом усіх послідовностей, які генерує цей регістр. Якщо регістр визначається лінійним рекурентним співвідношенням SN, ми не будемо тут плюс Т робити, при тенорованому достатньо. Sn дорівнює А нульове на S нульове плюс А1 на S1 плюс і так далі, плюс Ам мінус 1 на Xn на Sn мінус 1, то такому лінійному рекурентному співвідношенню відповідає характеристичний поліном f від x дорівнює x в степені n мінус, ми не над полем f2 це пишемо, а над будь-яким скінченим полем, тому тут мінус має смисл, так? Мінус x a n мінус 1 помножене на x в степені n мінус 1 мінус і так далі, мінус a1 x мінус А0. Тобто, ми нібито перекидаємо все, що справа вліво, у нас змінюються знаки, а замість індексів при S будуть степені при X. Оце називається характеристичний поліном лінійного регістра суму, послідовності, які вони генерують. Він відповідає цьому лінійному рекурентному співвідношенню. От і циклова структура регістра повністю визначається властивостями характеристичного поліному. Давайте подивимось, який у нас характеристичний поліном для цього регістра. Випишемо спочатку лінійне рекурентне співвідношення, а потім його поліном. Значить, у нас буде S з яким індексом? 4. Ні. 4, 0.
значить, дивіться, С3, у нас С на другого починається, значить, С3 дорівнює. Давайте відразу із починаємо тут з більших індексів, щоб зручніше було переписувати в виді полінома. Значить, що у нас? Оце було С0, це С1, це С2. А нульове на С0. Це буде, давайте так запишемо, С2 плюс С0. Правильно? Так. Да. Значить, поліном характеристичний F від X дорівнює X куб. Так, як на полінах 2 мінуси і плюси те саме, плюс x квадрат плюс 1. Ось він характеристичний поліном. Так. А тепер тут подивимося, який буде характеристичний поліном. S3 дорівнює S2 плюс S1 плюс S2. І у нас, значить, x f від x, це x куб, тут всі степені, плюс x2, плюс x, плюс 1. Це третє завдання з расчетки? Що? Це третє завдання з расчетки? Так, так. Ну, і що можна сказати про цей поліном? Він незвідний, так? І крім того, він примітивний. Примітивний. Що таке примітивний поліном? Значить, дивіться, якщо незвідний поліном степеня n над полом f кум є, так, то де лежать його корені? Ні, в f кум не лежать, тоді б він розкладався над полом f кум. В розширенні якого степеня? Степеня n. Значить, якщо є незвідний многочлен степеня n над полем fq, його корені лежать в fq в степені n. Які вони там? Вони спряжені. Вони спряжені, так? Вони всі різні і спряжені. От. Так от, якщо корені незвідного, нормованого, ну, з коефіцієнтом старшим одиничка, многочлена, у полі FQ в степені n, де вони лежать, є примітивними, а якщо один корінь примітивний, то спряжені з ним також примітивні. Є примітивними, то цей многочлен називається примітивним. От. Ну, і оці стани регістра, вони зв'язані із коренями члена характеристичного. І тому, так як і степені примітивного елементу прибігають всі ненульові елементи поля, так і тут у нас виходять всі ненульові елементи поля. От. Таким чином, основний висновок такий. Лінійний регістр сум генерує M послідовності. Це теорема. Лінійний регістр сум генерує M послідовності. Тоді і тільки тоді, коли його характеристичний поліном примітивний. Це ж не примітивне, це x куб плюс x квадрат плюс x плюс. А у нас хіба вийшов повноцикловий регістр? Ні, звісно. Не вийшов. От, це взагалі буде x плюс 1 в кубі. Можете в куб розкласти, да? Подивитись. Трійка – це одиниця. Все правильно. Значить, він звідний, а коли многочлен звідний, то у нас вийдуть різні періоди. Період буде залежати від того стану, з якого ми почнемо. І найбільший період з усіх можливих. Пам'ятаєте, тут був період 4, 2 і 1. Так, так от найбільший буде з такого заповнення, коли всі нулі, а в кінці одиниця.
така послідовність, яка починається з такого заповнення, називається імпульсною функцією. Імпульсна функція. І імпульсна функція буде мати найбільший період з усіх, який може згенерувати цей регістр. Отут найбільший період був 4. Якщо ви почнете з такого заповнення, ви отримуєте імпульсну функцію, вона буде максимальний період для цього регістра мати. От. Ну, на сьогодні все. Дякую.